Прайм вечір. Акценти. Ведуча Юлія Найда. Чернігська хвиля Українського радіо продовжує своє мовлення. Зараз наживо програма «Прайм вечір. Акценти», її ведуча Юлія Найда. Сьогодні, нагадую, 18 грудня, і найближчі півгодини ми будемо говорити про монументальне мистецтво Чернігова і області, зокрема. 17 грудня 2020 року міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко взяв участь у прес-конференції на тему про історико-культурну спадщину України другої половини ХХ століття. Варто перестати сприймати монументальне мистецтво як радянщину, бо радянщина – це погані наративи, які нарешті відійшли у минуле. Вдячні громадським ініціаторам та мистецтвознавцям, які піднімають у суспільстві цю складну тему. Українська спадщина включає в себе не тільки те, що ми звикли уявляти, а й монументальне мистецтво і архітектуру епох соцреалізму і модернізму. Це визначні надбання і альтернативні рішення в архітектурі, які призвели до створення унікальної течії, відомої модерністам з усього світу, визначив міністр. Отже, найближчі півгодини, як я зазначила, будемо говорити про монументальне мистецтво Чернігова. Зокрема, про те, як зберігається ця спадщина і про те, чи можна, як можна отримати цій спадщині статус національної пам'ятки культури. Моїми співрозмовниками сьогодні найближчі півгодини будуть Сергій Лаєвський, директор історичного музею імені Тарновського, Олена Загребіна, координаторка спільноти «Чернігів монументалізм», і Юрій Ткач, директор обласного художнього музею імені Галагана. Вітаю вас, панове. Добрий вечір. Добрий вечір. Нагадаю, спочатку ми працюємо наживо, ви можете ставити свої запитання телефоном, зателефонувавши до нас у студію номер 77 40 50, код Чернігова 0462. Також можете залишати коментарі, запитання у наших додатках Viber і Telegram. Номер телефону 097-338-99-66. Нагадую, телефонувати не потрібно, тільки пишіть у наші додатки. І ще хочу зазначити, що зараз наживо ви можете спостерігати за нами на телеканалі «Чернігів Суспільне». Якщо ми вже почали говорити про монументалізм, пані Олена, спочатку поясніть, будь ласка, простою мовою, що таке монументалізм, що таке монументальне мистецтво? Ну, неодноразово це звучало, я думаю, що вже багато хто зі слухачів і знає, що це такі елементи архітектурні, які знаходяться в просторі міста, і найбільш часто можемо чути, що це мозаїки, але це не тільки мозаїки, це і декоративні монументальні роботи, це можуть бути і елементи будівель, і вітражі, і чеканки, і рельєфи, тобто комплексне оформлення подібних будівель в місті, воно має свої якісь правила і має свою функцію. От, тому, в принципі, досі ми можемо в місті побачити, що такі унікальні об'єкти цього періоду, другої половини ХХ століття, залишились, але воно відозмінюється і надто швидко. І це є проблемою. Ну, от, наприклад, що є в Чернігові монументальним? Ну, в Чернігові є низка дуже цікавих мозаїчних полотен, які ми бачимо або не бачимо, в залежності від того, чи хочемо ми їх помічати або ні. Є дуже цікаві такі споруди, це меморіальний музей Михайла Коцюбинського, заповідник, це той самий РАКС, тобто це будівлі, які мають небояку цінність, як такі модерністські монументальні об'єкти, над якими працювала низка відомих професійних художників. А взагалі от зараз як розвивається такий вид мистецтва? Чи він якось відходить вже в минуле? Насправді, зараз відбувається певна трансформація і певне переосмислення відношення до цього виду мистецтва, оскільки воно було колективним і було пов'язано з такими замовленнями на рівні держави. А зараз ми маємо справу більш з монументальним мистецтвом в такого вже не такого суспільного значення, а вже такі більш особисті замовлення, які отримує художник в результаті співпраці з певними теж інституціями, але це не має такого вже масштабу, яким був масштаб у ті часи. Ну от ми сьогодні, зокрема, будемо говорити про мозаїкові зображення, вуличні мозаїкові зображення. У нас зберіглася школа митців мозаїки. На жаль, чому ми, наприклад, почали займатися цією справою, зробили цю спільноту, тому що інформація, а також архіви і, скажімо, той матеріал, який потрібен для дослідження цього мистецтва, почав зникати так само, як і митці. Ці митці, на жаль, в більшості своїй вже відійшли в кращі світи, і назавжди їх, скажімо, сім'ї або взагалі там місто розуміють, наскільки важливо зберігати ці унікальні артефакти, а також все, що з ними пов'язано. Тому така просвітницька робота – це одна з найголовніших наших, скажімо,
те, над чим ми працюємо. Угу. От, тому це дуже актуальне питання. Тобто, мені здається, в даному контексті, якщо ще є майстри, які працюють в цій техніці, то варто розглядати її як складову нематеріальної культурної спадщини, яка також має право на збереження і відтворення. Тобто є відповідні законодавчі вимоги, які регулюють якраз збереження нематеріальної культурної спадщини. Саме цю роботу майстрів, які, значить, відтворюють мозаїку, ну і також і вітражі, і інші, значить, деталі монументального мистецтва. Пане Сергію, до речі, ви, окрім того, що ви директор історичного музею, ви ще член комісії, яка обіймається питаннями збереження пам'яток, питаннями топоніміки, так? Так. Присвоєння. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз от нагальним є питання збереження таких монументальних витворів? Ну, по-перше, нагальним питанням є розблокувати роботу цієї комісії. Оскільки комісія вже понад 2 роки не збиралася, і ми бачимо в місті з'являються нові пам'ятники, з'являються меморіальні дошки, і якраз це те, що мало б спочатку розглядатися комісією і регулюватися нею. Тим більше, що ця комісія також може зі свого боку впливати на певне збереження монументального мистецтва, в даному випадку другої половини ХХ століття, даючи свої рекомендації міському голові і, відповідно, виступаючи з певними клопотаннями для розгляду органам охорони культурної спадщини. Ми, до речі, вже не перший раз говоримо тут про код міста і код області, і культурний код, я маю на увазі. І коли ви розповідали в одному з минулих ефірів про роботу цієї комісії, ви тоді згадали, що є певна колізія в тому, що комісія є, склад комісії є, хто до неї входить, але хто все ж таки головує в цій комісії? За, значить, розділенням посад, зазвичай головував в комісії заступник міського голови з гуманітарних питань. Але ця посада або скорочена, або залишається вакантною, значить, і сьогодні, як нема, не працює комісія, так і немає в неї голови. Без голови комісія може збиратися? Комісія може збиратися відповідно до положення за ініціативи там більше половини її членів, але я не впевнений навіть, що будь-яка така ініціатива, значить, призведе до якихось зрушень. Угу. Ну, ми ще будемо говорити про роботу комісії, зокрема, на прикладі мозаїки, яку все ж таки відстоювали. Було 2 засідання комісії в серпні. Це була консультативна рада, консультативна рада департамента культури, тобто органу охорони культурної спадщини. Угу. Добре, тоді будемо говорити про це окремо, але все ж таки щодо монументального мистецтва, Чернігівська громада в представництві митців, науковців, істориків, вона все ж таки намагається захищати, так? Ми розуміємо, от, пане Юрію, у вас є ініціатива щодо певної програми по захисту подібних пам'яток. Ну, не те, що щодо конкретно програми, а ініціатива щодо потреби такої всеукраїнського підходу. Ну, про це ми говорили ще до того, як міністр оголосив це з високих трибун. Власне, у нас були розмови, що без законодавчого втілення цих моментів, які стосуються саме монументального мистецтва, ми не можемо, ну, говорити про якусь там охорону. Тобто, зараз, я думаю, що питання це буде зрушено. Тому, з одного боку, звичайно, ми хотіли б зібрати такий форум, на якому напрацювати. Ну, хотіли б зібрати, це, можливо, я перескакую наперед, але ми з Оленою плануємо на наступний рік такий симпозіум, форум з монументального мистецтва, де, крім виставкової частини, планується дискусійна, наукова, освітня, якісь такі панелі, якісь сесії, під час яких, можливо, будуть напрацьовані, якщо вони ще тоді будуть потрібні, можливо, вже до того будуть якісь прийняті нормативні акти,
Але напрацьовані пропозиції, тому ну, ми хочемо запросити фахівців, які конкретно розуміються не тільки на проблематиці з точки зору художньої цінності, але і юридичних якихось аспектів. Можливо, ну, якщо нам це вдасться, звичайно, будемо подавати грантову заявку, яка зараз готується, і відповідно будемо працювати над цим. Тобто це один із елементів, саме нормативна база. Але крім нормативної бази, дуже багато важить освітня діяльність, і також одним з елементів є програма, ну, якби це не зовсім, ну, це все, звичайно, освітня програма, підвищення такої свідомості населення стосовно розуміння потреби збереження об'єктів монументального мистецтва, щоб це робота з власниками будівель, там, споруд, які там, чи якихось приміщень, в яких ці знаходяться, це і робота просто з громадськістю, які, ну, з людьми, які могли б, бачачи, що загроза є об'єкту, не проходити мимо, а звернутися. Але от знову ж таки питання постає, куди звернутися конкретно, да? Тобто нема такого якогось органу, до якого можна звернутися, який дасть якусь останню думку. Але, мабуть, треба, щоб була дійсно художня рада чи експертна рада у місті, у області. Ну, я не знаю, це питання до обговорення. І куди б людина могла, але хоча б через орган охорони спадщини культурної, да, звернутися, і щоб вони не просто закидали це в довгу шухляду, а одразу винесли на обговорення ці експертні ради, подивись, ага, так, цей об'єкт. Він дійсно потребує певного ну, вивчення, дослідження і, можливо, збереження як об'єкт культурної спадщини. Тому оце, це все питання, ну, наскільки я розумію, які зараз поки що не мають відповіді, і ми хочемо підняти ці питання, обговорити і дати напрацювання, ну, якісь пропозиції стосовно їх реалізації. Ну, те, що освітню програму підготувати, це одна половина справи, але її потім втілювати, реалізовувати. Нормативна база, зрозуміло. Це вже юридичний аспект. Дуже важливий аспект. Так. Ну і третій аспект того, що ми плануємо, це показати вже те, що є, те, що ще можна зберегти. Просто люди не знають цього. Ну, в більшості. Ну, да, так, можливо, я... Олена, да, трошки саме. Да, ми зараз торкнемося. От ви сказали, пане Юрію, фахівці. Хто це з області представники? Ну, я ж по прізвищах зараз так не будемо називати, але однозначно, це повинні бути історики, це повинні бути мистецтвознавці, це повинні бути художники. Виключно з Чернігівської області, чи це всеукраїнське? Ми можемо залучати всеукраїнського рівня, тому що, наприклад, я не знаю, Сергій Владимирович, може ви підкажете, фахівців, які б могли бути і мистецтвознавцями, і юристами одночасно, тобто юридичний аспект, дуже тонко знали всіх цих нюансів, але в той же час ще й відчували, ну, знали художню, скажімо так, була художня в них підготовка. У нас в області, ну, я не знаю, мабуть, у нас таких немає. Тому, да, можливо, це треба залучати не тільки всеукраїнського, а, можливо, навіть міжнародного рівня. То люди, ну, які, хоча міжнародне законодавство, воно трішки відрізняється. Але не треба забувати, що, ну, скажімо так, всеукраїнської громадської організації, яка опікується охороною пам'яток, у них є фахові юристи, так, винятково з цієї теми пам'ятка тому, охорони. Да, тому для того, щоб юридично можна було сформулювати той чи інший документ, то їх залучати, я думаю, що проблем не виникне. Пані Олена, ви так, хотіли? Так, я хотіла трошки додати. Сказати, по-перше, що ми зараз працюємо таким чином з байдужістю, яка була до цього. Ну, тобто зараз ця байдужість трошки змінюється, байдужість до подібних пам'яток. І хотіла сказати, що от стосовно залучення експертів, наприклад, коли ми почали працювати як спільнота, то ми залучали експертів Женю Моляр, яка займається цим питанням, Леоніда Марущука і Любаву Іль. Це ті люди, які працювали у фонді ізоляція, ще починаючи з 2000, там, з 2000-х років. Тобто це питання багато років вже, скажімо, ну, потрібно було зрушити з мертвої точки, і ми бачимо це по публікаціям в журналах образотворче мистецтво, постійно там можна було побачити велику кількість публікацій, де все ж таке риторичне питання, так коли ж це зрушить з мертвої точки? Тобто це не проблема сьогоднішнього дня, там, так? Це вже проблема багатьох років. І насправді за цей час ми втратили, ну, досить серйозну кількість таких унікальних об'єктів, і навіть в Чернігівській області відома робота художника Кантора, це магазин АТБ, там була така абстрактна, дуже красива мозаїка, і вона була втрачена саме через те, що власники не бачать цих об'єктів, тому що вони не є в реєстрі.
щоб вони з'явились в реєстрі, потрібно, щоб пройшла дуже велика, ну, така законодавча правова реформа, яка дуже складна. Так, ви от сказали, що дуже багато. Ви підраховували, скільки приблизно втратив Чернігів? Саме Чернігів? Ну, от буквально в минулому році ми знаємо, що ми втратили на Академії пенітенціарної служби декоративне панно Андрія Карнабіди. І також до цього були якісь прецеденти, але це був останній такий з гучних. І, до речі, ми зафільмували весь цей процес і в принципі, ми ще працюємо над відеоконтентом певним, і ми будемо працювати над фільмом, який буде розповідати про перебіг також і подібних речей, коли просто в тебе на очах, наприклад, утеплюється те, що мало б залишитися. Ну, одну з мозаїк «Материнство» – це була окрема у нас програма, яку зняли з пологового будинку, її все ж таки вдалося це, хоча б частинами залишити в художньому музеї. Да. І от запитання щодо юридичного. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки легко все ж таки добитися того, щоб монументальна пам'ятка, монументальний маркер отримав статус національної пам'ятки? Ну, якщо так ставити питання, то це надзвичайно складно. Але якщо ми говоримо про юридичний статус пам'ятки, який би він не був, він однаково захищається законом. Або це пам'ятка місцевого значення, або пам'ятка національного значення. То навіть, щоб стати пам'яткою місцевого значення, ще в минулому році діяло старе положення, яке було розроблено і впроваджено людьми, які розумілися на цьому. І воно не передбачало певних складнощів. Єдине, що тільки негативного, це фактор Міністерства культури, який міг роками не затверджувати перелік об'єктів, перетворюючи їх на пам'ятки, що включаються до реєстру. Але якби там не було, з того моменту, як консультативна рада, створена при органі охорони культурної спадщини в області, тобто Департаменті культури, приймала позитивне рішення, то даний об'єкт вже перебував під охороною. Але в минулому році Міністерство культури змінило документацію нормативно-правову, повністю зруйнувавши цей процес пам'яткоохоронної роботи. І тепер для того, щоб нововиявлений об'єкт став об'єктом, необхідно достатньо складний процес. Має бути підготовлена документація науковцям, який є діючий науковець, тобто він працює, має ступінь наукову і працює в науковій організації, директор якої або керівник якої затверджує цю документацію своєю печаткою. Надалі цей пакет документів потрапляє до органу охорони культурної спадщини, з якого потрапляє до обласної державної адміністрації. Я не можу навіть сказати в цей проміжок часу, хто як експерт розглядає необхідність взяття на облік і під охорону цього об'єкта. Але об'єктом він стає тільки після затвердження розпорядженням голови обласної державної адміністрації. А далі? А далі це розпорядження, знову ж таки, разом із пакетом документів потрапляє до Міністерства культури. І після того, як Міністерство культури експертною радою спеціально сформованою розглядає ці всі списки, об'єкти стають пам'ятками і включаються до реєстрів. Відповідно до сформульованого наповнення і рекомендацій, ці об'єкти стають або пам'ятками місцевого значення, або можуть отримати статус національного. На вашу думку, навіщо ускладнювати цей ланцюг? Це якось може вплинути на те, що вивчать цю пам'ятку, що доведуть її цінність? Ви знаєте, мені важко відповісти на це запитання, але працюючи вже понад 20 років директором музею, я бачу, і не один раз бачив, скільки разів вносяться певні зміни до тієї чи іншої документації. Переставляються колонки, переставляються рядки, щось зникає, натомість 25 чогось додається, абсолютно незрозумілого. І таким чином ми бачимо оцю метушню, під час якої державні службовці показують, що вони виконують надзвичайно важливу роботу.
І це також може бути однією з причин, бо сенсу оте все змінювати, такий порядок, я не бачу ніякого. Це можна назвати, ну, якщо не конфліктом, то нестиковкою чиновників і митців, істориків, науковців? Значить, чиновники ніколи не дослухалися до митців, до фахівців, до професіоналів. Вони, значить, керувалися тільки ними, зрозумілою логікою, очевидно, певними вказівками, тому можна написати безліч доповнень чи, значить, правок до нормативно-правового акту, який розглядається як, значить, ще проєкт. Але натомість ти побачиш те, що вони написали, то і буде. Бо, ну, як один із варіантів відповіді, оцей текст і ці формулювання вже нами погоджені в Міністерстві фінансів. Угу. Тобто, навіщо проводити громадське обговорення всього цього, не зрозуміло. Угу. Пане Юрію, от зараз те, що ми почули, ви все ж таки плануєте проєкт, форум, зустрічі, такий довгий шлях. Ви все ж таки будете продовжувати це робити, якщо навіть такі... Звичайно. Тобто, те, що ми плануємо, це елемент просвітницької діяльності, це елемент освіти, виховання, і це те, що вистрілить, як то кажуть, через роки. Ми повинні зараз сформувати основи для зміни суспільної свідомості, і кожна така подія ми проводимо, в інших містах проводять, інші люди проводять в іншому форматі, але якщо вони всі спрямовані на те, щоб люди більше і ширше усвідомлювали важливість збереження, тут ми говоримо про монументальне мистецтво, але ж так само ми можемо говорити про це, важливість збереження того, що може бути втрачене назавжди. І питання не в тому, що треба зберегти конкретну там якусь мозаїку чи конкретну якусь будівлю, а питання в тому, що треба виховати підхід, який не є руйнівним, який є таким, щоб спочатку люди вивчили, дослідили, визначили і перш за все знайшли шляхи збереження, тому що... Ну, знищити буде дуже легко. Тому ми будемо все одно продовжувати, тому що освітня діяльність, виховання, цей процес, він повинен продовжуватися. Uh-huh. І це роблять всі, ми до цього долучаємося, кожен по-своєму. Я вважаю, що це дуже важливо. Звичайно, ми будемо залучати фахівців, будемо залучати людей і художників, скажімо так, з одного боку, тобто і юристів, і істориків, які з фактажем працюють, ті, які з образ... Ну, тобто, це повинне бути всебічне осмислення. Тобто ви сподіваєтесь, що цей проєкт на півдорогі, він не зупиниться? Ну, я думаю, що не зупиниться. Навіть якщо ми не отримаємо грантове фінансування. Ви прораховували одно... так, якщо ви, наприклад, не отримаєте кошти, ну, від міністерства? Ми просто це зробимо. Ми зробимо це як... Я думаю, що будуть якісь спонсори, яких зараз шукаємо. Угу. Сподіваємось, що якісь кошти будуть. Просто буде це не так масштабно, але в всякому разі резонанс буде. Як мінімум на обласному рівні ми зможемо це зробити. Да, я думаю, то Олена добавить. Да, як... І пані Олена, так. Якраз я хотіла сказати, що, наприклад, я як художник і частково куратор всього цього дійства розумію, що саме монументальне мистецтво перестало, скажімо, фінансуватися і бути таким важливим і великим в 91-му році. Після цього вже були замовлення, але вже художники працювали якимось там шляхами, шукали, як це створити. І найбільш такі яскраві часи були це 80-ті роки в Чернігові. От, і ну, якраз цей період, він дуже цікавий. І, наприклад, ми знаємо, що є в нас будуть ескізи відомих чернівських художників, mm-hmm. таких як Євген Кріп, таких як Тетяна Федоритенко, таких як Віктор Магдаченко, які в нас вже є і з якими ми будемо працювати. Але наше завдання не просто показати їх, а зробити з цього подію. Тобто ми будемо їх відозмінювати або так подавати глядачу, щоб пересічний глядач зрозумів, що це дійсно варто зберігати, до цього дійсно варто повертатися. І мало того, зараз ми переживаємо такі часи, коли українська культура частково
легко відділяється від, скажімо, великого брата. Так? Тобто ми бачимо багато публікацій стосовно музики, стосовно літератури, мистецтва. І якраз, якщо ми повернемось до монументального мистецтва, ми зрозуміємо, що це якраз не радянська навіть спадщина, це можливість для художника, який працював в соцреалізмі, піти шляхом зовсім іншого мистецтва. І такі самі об'єкти ми б хотіли показати, які кажуть про нашу самоідентичність, більше, ніж про щось інше. Ми з вами продовжимо говорити, просто я зараз хочу попрощатися з нашими телеглядачами, нагадати, що повну версію ефіру ви можете подивитися на нашій сторінці у Ютубі, сторінка «Українське радіо Чернігівська хвиля». З радіослухачами ми зустрінемося за кілька секунд, і ви почуєте ще коментар Ігоря Кондратєва, і ми поговоримо про мозаїку на міському палаці культури. Прайм-вечір «Акценти». Ведуча Юлія Найда. Ми продовжимо говорити на тему монументалізм в Чернігові і області. Я нагадаю, що сьогодні у нас в студії присутні Сергій Лаєвський, директор історичного музею імені Тарновського, Олена Загребіна, художниця, координаторка спільноти Чернігів монументалізм, і Юрій Ткач, директор обласного художнього музею імені Галагана. І ми продовжимо. От, пані Олена, ви почали вже говорити з того, що сьогодні пролунало. Міністерство культури почало звертатися обличчям до монументального мистецтва радянської доби. Це якось допоможе от вирішувати питання, наприклад, реєстрації цих пам'яток, присвоєння статусу національного? Це якось спростить ось цей ланцюг, як добитися того, що все ж таки потрапило в перелік національних пам'яток? По-перше, треба розуміти, що ініціаторами, скажімо, цих змін і були частково активісти, і ті, хто зараз вже працює офіційно в департаментах, в управліннях. І який буде результат, ми можемо побачити тільки, коли цей закон почне працювати, або відбудеться якась, ну, зміниться якась правова база. Як я розумію, це буде, ну, складний процес, тому що це настільки непросто. Тут є безліч факторів історичних, суб'єктивних, конкретно по місцях, який регіон взагалі не вивчений, і хто навіть, якщо не захоче, він не буде розуміти, що таке монументальне мистецтво. Тому мені здається, це... Але сподіваємось на краще. Ну, поки що це тільки прес-конференції і розмови. Так. Не треба забувати, що міністр є політичною фігурою, тому переважна більшість тих заяв публічних, які він робить, це політичні заяви. І вони, повірте, абсолютно далекі від практичної реалізації. Тобто ви хочете сказати, що проєкт, який пан Юрій і пані Олена започаткують, це більш реально, ніж... Виховання, от я хочу підтримати колегу, виховання надзвичайно важливе. Ну, уявіть собі, що практично у всіх пам'яток є власник. Чи це приватна особа, чи це значить, власність корпоративна, або комунальна, чи державна. І незалежно від того, чи конкретна мозаїка, або конкретний фасад будівлі, взяти під охорону, власник, якщо розуміє його значення і цінність, він знайде всі можливості для того, щоб його зберегти. Щоб не була зруйнована ця будівля. Але якщо там планується якесь масштабне будівництво і шансів нема, будівлю можна розібрати, перенести в інше місце і зібрати його. Це навіть передбачено і для пам'яток. Тобто, от таке виховання, воно в обов'язковому порядку спрацює. І ті зусилля, які сьогодні докладаються до цього, вони надзвичайно важливі. І от щодо мозаїки, яку все ж таки спільнота, наукова спільнота, історична, просто волонтери, просто ініціативна громада намагалися зберегти і намагаються й досі. Історія почалася ще в лютому того року, коли почали реставрувати міський палац культури, на якому є мозаїкове зображення робітники-робітниця. Це мозаїка, як нам розповідали і ви, коли приходили в ефірах, і пан Ігор Кондратєв, який виступив ініціатором петиції, що була розміщена 24 лютого 2020 року на офіційному сайті міської ради, що цій мозаїці понад 50 років, що вона найстаріша у Чернігові. І щодо цієї петиції, вона набрала необхідну кількість голосів з 250-256. І от коротенька історія від Ігоря Кондратєва, як йшов процес.
після того, як міська влада відреагувала на петицію, фактично я отримав відписку як автор цієї петиції, де було написано, що доки тривають карантинні заходи, цій мозаїці нічого не загрожує, а після того, як карантин припиниться, то, власне кажучи, ремонтні роботи по утепленню будинку культури знов продовжаться. Я проконсультувався, по-перше, з культурологами, як чернігівськими, так і київськими, спеціалістами кількох університетів, художниками, в тому числі, знов-таки, чернігівськими, істориками. І вони підтвердили, що дійсно цей об'єкт має всі ознаки пам'ятки, який має як історичну, так і художню цінність. Нагадаю, що це найдавніша все ж таки мозаїка нашого міста. Хоча авторство її невідомо, але це далеко не єдиний випадок, коли авторство невідомо, тим більше, що архіви хімволокно зникли в невідомому напрямку. І я цілком сподіваюся, що колись таки віднайдеться і автор цієї мозаїки, просто десь в іншому місці, можливо, десь в інших архівах. Після того сама процедура насправді передбачає звернення до відповідної комісії, яка займається постановкою таких пам'ятників на облік. Документально для цього був зроблений довідка за підписом доктора культурології, бо саме цього вимагає закон. Закон також вимагає фотографії, обґрунтовану заяву, і я особисто ще додав, крім посилання на петицію, був ще один колективний лист, який підписало кілька десятків, зараз я точно не скажу, представників культури, науки, докторів наук, в тому числі доцентів, викладачів Чернігова, Дніпра, Києва. Не лише, знову таки, чернігівці взяли участь. Цей лист, він так само був відправлений до міської ради, відправлений був під час карантину по електронній пошті, але жодної відповіді на нього я не отримав. Хоча цей лист, він розміщений був у Гуглі, і він відкритий до підписання, навіть, здається, і зараз його ніхто не закривав, хоча про нього всі вже забули. Ну і після того відбулося засідання. Зазвичай ця комісія займається постановкою на облік пам'ятників. Відбулося наприкінці серпня, де я... І отже, щодо цієї комісії, пане Сергію, ви були в цій раді, яка так, перший і другий раз збиралася з паном Юрієм. Ви були. Юрієм, важко було захищати? І чи присвоєно цій, все ж таки, цій пам'ятці статус національної? Ну, знову ж таки, я повторюсь, відповідно до тих змін, які вступили в силу з виданням наказу Міністерства культури, консультативна рада не мала навіть розглядати це питання. Тобто це на сьогоднішній день не входить в її компетенцію, а також консультативна рада, як такова, практично зникла в системі пам'яткоохоронної роботи в законодавчому полі. Але, як би там не було, відбулося два засідання консультативної ради. На першому засіданні всі члени консультативної ради навіть і не було тривалого обговорення, бо люди знають, про що йде мова. Вони проголосували за те, щоб взяти на облік і під охорону цю мозаїку як об'єкт. Але потім було вирішено провести ще одне засідання, оскільки, ну, по-перше, голова консультативної ради на першому засіданні був відсутній, хоча це не є приводом для того, щоб не розглядати питання. По-друге, не було вислухана думку балансоутримувача, представників будівельних організацій і працівників проєктної організації. Хоча, знову ж таки, це не є обов'язковим. Ну, уявіть, коли консультативна рада розглядає питання зміни площі меж пам'яток археології, їх там може бути десятки або сотні. І ми не запрошуємо на ці засідання представників об'єднаних територіальних громад, щоб вони також висловили своє бачення, бо це перетворюється на абсолютний хаос. От. Але друге засідання, воно було більш емоційним, оскільки, очевидно, лунало бажання не розглядати це питання, не брати цю мозаїку як об'єкт, оскільки більшої ваги набуває так зване утилітарне ставлення. Нам треба утеплення, у нас є проєкт, і ця мозаїка... Тобто її простіше... Да, її простіше, закрищу. Щоб її не було. В той чи інший спосіб. Хочете, ми її знімемо. Але це не так просто. І у нас вже до завершення все ж таки, ми продовжимо в наступному році говорити про це, все ж таки, щодо статусу, присвоєно чи ні? Рішенням консультативної ради присвоєно, але це рішення нікчемне.
Тобто це по-новому все треба робити? Так, заявник, який обізнаний, в принципі, з вимогами законодавства, має заповнити нову форму з фотографіями, з необхідними додатками, надіслати це, знову ж таки, до департаменту, а і прослідкувати, щоб департамент передав це на розгляд в обласну державну адміністрацію, і щоб, зрештою, воно потрапило до розпорядження. Зрозуміло, поки що ми ставимо паузу в цьому ефірі і в цій темі. Ми продовжимо вже в наступному році, тому я не закриваю цю тему сьогодні і чекаю на вас в студії наступного разу. Прощаюся з вами, на все добре. Прайм вечір, акценти.